Ви скажіть мені. Ку-ку. Хто є та Фройде? Я не знаю. Привіт. Я знаю, хто вона. Зломи проникнення, грабіж і що найгірше. Користування громадським транспортом. Я хвилюю. Вони мене просто хвилюють. Якийсь вихлоп Ерго, чесно. Ого, і... Нічого так, а? Ти молода. Пишайся. Спокійно, Фаріда. Я тебя потеряла. Молодец. Давай еще раз.